Уже традиційно у першу неділю жовтня у Харкові відзначають День учителя. Цьогоріч через війну РФ проти України в місті не організовуватимуть масштабних гулянь та урочистостей. Однак це зовсім не значить, що працівники освіти залишилися без свята. Навчальний рік проходитиме в онлайн-форматі, а значний відсоток харківських школярів були вимушені виїхати в більш безпечні міста чи країни. Та працівники освіти розповідають, продовжують учити і піклуватися про дітлахів, а головне – вірити, що скоро всі разом знову зустрінуться у рідних школах. У нас є освітні програми, у нас є навчальні плани, як звичайно, але десь змінюється формат спілкування, десь ми щось знаходимо нове, прогресивне і намагаємось на якихось новітніх платформах працювати, виходити у відеоконференції, тобто всіляко підтримувати зв'язок і навчальний процес. Харків не так, як усі, підтримує своїх освітян. І міська влада, звичайно, підтримує нас. І ми чуємо рядом плече кожного дня і завжди йдемо разом вперед, бо ми разом, ми харків'яни. Мер Ігор Терехо впевнений, що харківські вчителі навіть дистанційно продовжуватимуть навчати дітей якісно, а вже незабаром школярі знов покажуть гідні результати на різноманітних конкурсах, олімпіадах і вступних іспитах. Огромне вам спасибо і низький поклон за те, що ви робите для наших дітей. За то, что вы воспитываете их настоящими украинцами, прививаете им любовь к родине. С праздником вас, крепкого здоровья, счастья, благополучия, победы и мира. Під час війни чимало учителів продовжили працювати та не покинули Харків. Деякі ж встали на захист рідного міста, почали займатися волонтерством і вже потроху відбудовують школи, що потрощили російські окупанти. Тож за професіоналізм і доброчинність в умовах війни їх нагородили пам'ятними дипломами та подарунками. Директор школи номер 76 Новобаварського району з перших днів війни займається волонтерською діяльністю і допомагає забезпечувати добробут та безпеку жителів мікрорайону. А завершився захід святковим концертом. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харківські звістя.